Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Що обговорили голова області Юлія Світлична з представниками команди «Металіст» 19-25? Як пройшли фінальні бої чемпіонату України з боксу? Театру імені Пушкіна 85 років. Харківщина – столиця українського боксу. Цієї неділі у Палаці спорту «Локомотив» пройшли фінальні бої чемпіонату України з боксу. Як відбувались спортивні змагання, бачила Юля Котелевська. Чемпіонат України з боксу серед чоловіків взяв свій старт 12 листопада. 5 днів у Харківському палаці спорту «Локомотив» боксери боролися за перемогу. А цієї неділі відбулися фінальні бої. На змагання завітала голова області Юлія Світлична, аби привітати спортсменів та їх вболівальників. Сьогодні ми всіх вітаємо і, звичайно, комусь сьогодні посміхнеться вдача. Хтось сьогодні трошки не дотягне, але в боксі немає переможених. В боксі є неперевершені. Я бажаю вам, спортсмени, завжди залишатися неперевершеними і виконувати те завдання, яке перед вами ставлять ваші тренери. Проведення в Харківській області спортивних змагань не тільки національного, але й європейського масштабу стало вже традицією. Адже торік Харківщина приймала у себе чемпіонат Європи з боксу. Харків став сьогодні столицею України бокса. І тому Харків завжди проводить на високому рівні. І довірили цей чемпіонат України проводити в Харкові. Тому що чим важливий цей чемпіонат України? Тут йде відбір на наступний рік на чемпіонат світу, де будуть здаватися ліцензії на Олімпійські ігри. За результатами змагань абсолютну першість у командному заліку посіла команда саме Харківської області, яка у підсумку здобула 10 нагород. Це, в свою чергу, стало абсолютним рекордом по здобутим медалям за усі роки проведення чемпіонатів України. Ми себе позиціонували і будемо позиціонувати як спортивний регіон, як спортивну столицю. І будемо підтримувати талановиту молодь для того, щоб вона зводилася на найвищі щаблі наших національних і міжнародних стартів. Подивитися на фінал чемпіонату та підтримати його учасників до Харкова приїхав і абсолютний чемпіон світу з боксу в першій важкій вазі Олександр Усик. Щоправда, від коментарів спортсмен відмовився. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, вечірні новини. І у продовження спортивної теми команда «Металіст» 19-25 завершила першу половину чемпіонату першої ліги із позитивним результатом. Наразі команда посідає друге місце у лізі. Попереду ще 11 матчів, але перед тим команда на місяць йде у відпустку. Голова області Юлія Світлична зустрілася з футболістами, тренерами та керівництвом футбольного клубу «Металіст» 19-25 для того, аби обговорити результати пройденого етапу та плани на майбутнє. Команда «Металіст» 19-25 впевнено посідає лідируюче місце в українському футболі. З 8 ігор, зіграних у першій половині чемпіонату першої ліги, команда отримала 6 перемог та 2 нічиї. Під час зустрічі голови Харківської облдержадміністрації Юлії Світличної з командою, губернатор нагадала, як ще кілька років тому багато хто не вірив у відродження харківського футболу та подякувала команді, керівництву клубу за роботу, наполегливість і кропітку працю. Крім того, підбили підсумки літньо-осінньої частини чемпіонату першої ліги і обговорили плани команди на майбутнє. Безусловно, хорошо для вас закончилась перша половина вашої основної задачі і 6 подряд побед. Це, звісно, результат. Після небольшого і непродовжительного відпочинку у вас буде дуже складна гра з лідером, з Дніпром, потім з не дуже удобним для нас суперником на виїзді з Оболоні. І 11 матчів вам потрібно провести на ще вище рівень, ніж ви це робили до цього моменту. Тому тут головне не розслабитися, тут головне слухати і слухати тренера, головне мати бойовий дух і також впевнено продвигати ярко результати команди, на яку полагають надіжди всі харківчани.
Також Юлія Світлична підкреслила, що з боку облдержадміністрації робиться все можливе для того, аби команда розвивалася та закінчила цей сезон виходом до прем'єр-ліги. Вона також передала державну нагороду генеральному директору футбольного клубу «Металіст-1925» Володимиру Лінке. Він отримав звання «Заслужений працівник фізичної культури та спорту України». Ми почали з КФК, разом з командою розвиваємося, і, я думаю, вполне успішно. Ну, чим вище піднімається по своєму рейтингу і по футбольним критеріям команда, так треба розвиватися клубу. На цей сезон команда має на меті посісти перше місце, аби напряму вийти до прем'єр-ліги, зазначив головний тренер команди Олександр Горяїнов. Ми, во-первых, благодарны всем за поддержку, за то, что люди ходят на футбол. Надеюсь, мы своей игрой будем в следующем году и в следующих сезонах привлекать еще больше народа на стадион, чтобы ходило по 20, по 25 тысяч. Это, конечно, нужно заслужить. Мы будем к этому стремиться и надеемся на повні трибуни, на ОСК «Металісти». Ще раз благодарим всіх за підтримку, хто в нас вірив. Капітан команди Сергій Давидов теж задоволений результатом першої частини чемпіонату, але впевнений, що головна боротьба ще попереду. Ми починали з аматорів, от за 2,5 роки пройшли такий путь. Звісно, було тяжело спочатку, але з часом все улучшалось. І руководство для цього робило багато. І думаю, в дальнейшому, если мы выйдем в премьер-лигу, будет намного лучше все, и будем представлять Харьков в премьер-лиге. Харьков соскучился за большим футболом, и мы хотим, и все хотят, так что будем делать для этого все. Голова області Юлія Світлична пообіцяла і подальшу підтримку команді. Безусловно, все, що від нас залежить, ми будемо продовжувати підтримувати, для того, щоб ваша команда розвивалась. І, безусловно, закінчила перший виходом в самую высшую лигу. И для этого сделаем все. Будем болеть, будем стараться, будем поддерживать, ну и будем подбадривать ваш боевой дух. А його, я знаю, що в команді предостаточно. Зараз на «Металіст-1925» чекає місяць відпустки. Футболісти зберуться ненадовго перед Новим роком, а потім у середині січня розпочнуть планомірну підготовку до другої частини сезону. Ольга Сітковська, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Своїми враженнями від спілкування з представниками команди «Металіст-1925» голова області Юлія Світлична поділилась на своїй сторінці у Фейсбук. Хтось руйнує, а хтось створює. Зустрілася з металістом 1925. За 2 роки команда, що була створена з нуля, максимально швидко проходить свій футбольний шлях. Небагато людей в це вірило. Але зараз можна стверджувати, разом з однодумцями та відданими фанами нам вдалося створити справжній бойовий колектив і повернути футбол у Харків. Перед зимовою перервою харків'яни на 2-му місці у першій лізі і маємо всі шанси повернутися до еліти українського футболу. Попереду 11 складних та важливих матчів. Вболіваємо за «Металіст-1925» разом. Все вийде. Жовто-сині. Самі сильні. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична. Харківський театр імені Пушкіна відсвяткував 85 років. Привітати його колектив завітала голова області Юлія Світлична. Побували на святкуванні і наші кореспонденти. 85 років – такий поважний вік відсвяткував Харківський драматичний театр імені Пушкіна. У цей святковий день тут зібрався весь колектив, а також поціновувачі театрального мистецтва. Хотілося б, щоб театр був самим стильним, самим модним і, може бути, навіть дерзким. Таким дерзким, як і був Олександр Сергійович Пушкін. Нам всегда приятно посещать стены вашего театра. Именно этот театр собирает всегда полный зал. Но сегодня у нас особенный день. Одному из самых дерзких и молодых театров сегодня исполняется 85. Мы поздравляем вас с этим днем рождения. Юлія Світлична нагородила колектив театру почесними грамотами та подяками облдержадміністрації. А також передала державну нагороду актору Михайлу Тягнієнку. Йому присвоєно звання «Народний артист України». Дякую.
За словами директора театру Сергія Бичко, зберігати молодість та квітучість театру неабияк допомагає підтримка обласної влади та особисто губернатора регіону Юлії Світличної. За останні півтора роки на ремонт театру імені Пушкіна було виділено істотне фінансування. Зокрема, це дозволило відновити зруйнований фасад. Обласна адміністрація в лице Юлії Олександрівни Світличної, нашого губернатора, підтримали нас і виділили дуже великі гроші для того, щоб все это отреставрировать, отштукатурить, укрепить и покрасить. И сейчас мы в результате уже все это сделали. Нині ж театр отримав із обласного бюджету ще понад півмільйона гривень на проведення капітального ремонту приміщення. За ці кошти тут планують змінити всі вікна та оновити обладнання. Приділяємо увагу розвитку в цілому культури, адже культура і мистецтво загалом – це фундамент, духовний фундамент кожної нації і кожної держави. Всі обласні театри, їх 5 у Харкові, ми опікуємо і в тому числі з цього року запроваджуємо новий підхід у тому, щоб виділяти фінансування з обласного бюджету для підтримання інфраструктури, для ремонтування і для надання якісних і нормальних умов для тих, хто працює у театрах і, звичайно, для усіх глядачів. Після урочистої частини на сцені театру відбулася прем'єра драми «Онегін». Но в цьому місці не був день, що знало вже всіх наук, була наука страсті нервної. Момент блестящий і мятежний. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, «Вечірні новини». Дивіться далі у «Вечірніх новинах». На Харківщині активно оновлюються об'єкти освіти. У Золочеві відбудовують бібліотеку. Усе для якісної та доступної освіти. На Харківщині активно ремонтують школи та оснащують кабінети новим сучасним обладнанням. Також активно впроваджується інклюзивна освіта. Будуються інклюзивно-ресурсні центри, створюються ресурсні кімнати та нові медіатеки. Про те, яку увагу обласна влада приділяє розвитку освіти у регіоні, вечірнім новинам розповів радник губернатора Павло Федосенко. На Харківщині триває масштабне оновлення навчальних закладів, адже освіта – один з пріоритетів роботи губернатора Юлії Світличної. Цього року в області капітально відремонтували 200 шкіл. Радник голови регіону Павло Федосенко зазначає, за останні кілька років для розвитку освіти регіону було зроблено більше, ніж за останні чверть століття. Областная власть начала обращать внимание на те проблемы, которые, в принципе, до долгие годы лежали на поверхности, но почему-то по тем или иным причинам никогда не поднимались и не исправлялись. Показатели такие, которых не было в области, наверное, за все время независимости. Школы ремонтируются в школах, постепенно начинается внедряться НУШ, новоукраинская школа. В первых классах это, скажем так, совсем другой подход к образованию, к оформлению, к удобству кабинетов. Так, зокрема, у Шевченківській школі номер 1 цього року відремонтували спортивну залу та оновили опалювальну систему. А обидва перші класи обладнали усім необхідним для навчання за програмою «Нова українська школа». Є інтерактивна дошка, є, у нас навіть є глобус, який світиться, є мікроскопи різні, є лего, за допомогою якого можна проводити навчання. І як я тепер вже теж навчилася, що можна проводити не тільки граючись з лего, а ще і лего допомагає у навчанні і мови, і математики, і грамоти. Також обласна влада продовжує технічне оснащення шкіл регіону, зокрема предметних класів. Для цього у кабінетах навчальних закладів встановлюють мультимедійні дошки, макети, муляжі та усе необхідне для проведення дослідів. Кроме того, уже не первый год продолжают оборудоваться классы в школах области, и, кстати, и в школах города, в том числе за областные деньги. Устанавливаются мультимедийные доски, различные приспособления, необходимые для проведения наглядных опытов, чтобы это было детям понятно, доступно и интересно. Нині мультимедийные дошки є у багатьох школах регіону, зокрема і у Кигичівському ліцеї. Інтерактивна дошка дуже гарна тим, що вони можуть прийти, показати. Я можу показати всі, що візуально переходи. Не просто я працюю з даною програмою, а вони вже переходики бачать, що зробити. Дуже багато фільмів, досвідів, які дітки бачать на екрані.
Не менш важливим напрямком для роботи обладміністрації є впровадження інклюзивної освіти, зазначає радник губернатора. За год були відкриті 15 ресурсних кімнат і 13 медіатек. Наконець, родители и дети, которые требуют особого ухода, особого внимания, могут получать его в той же школе, где они обучаются. Для этого созданы все условия. Могут обучаться на равных с другими детьми, социализироваться. Так, нещодавно новий інклюзивно-ресурсний центр відкрили у Шевченківському районі. Там з дітьми працюватимуть фахівці – психолог, логопед, дефектолог та реабілітолог. А у Солоницівському ліцеї номер 2 кілька тижнів тому з'явилась нова медіатека з сучасними меблями, новими книжками та ноутбуками з вільним доступом до інтернету. Усе це заохочує дітей до навчання, кажуть у ліцеї. Особливо вони чекали нових книжок, тому що знали, що багато закупили. Також чекали інтернету, щоб можна було заходити за допомогою ноутбуків. Ну, ми вже намагаємось проводити деякі уроки з допомогою дошки проєкторної. Це теж також всім подобається. Нині, зазначає радник губернатора Павло Федосенко, робота щодо створення медіатек, інклюзивно-ресурсних центрів та ресурсних кімнат триває у кожному районі області. До кінця цього року, за дорученням Юлії Світличної, в регіоні мають створити 25 медіатек, 27 інклюзивно-ресурсних центрів та 15 ресурсних кімнат. Кристина Загребельна, Віктор Серіков, Вечірні новини. У Харківській області триває оновлення закладів культури. Так, у Золочевському районі відбудовують центральну районну бібліотеку, що не ремонтувалася понад півсотні років. Далі розкажуть наші кореспонденти. Центральною районною бібліотекою у Золочеві користуються понад 2000 людей. Здебільшого це пенсіонери, але є й маленькі читачі та студенти, які активно долучаються до відвідування закладом. Втім, споруда, що була побудована наприкінці 50-х років минулого століття, 6 десятиліть не бачила ремонту. До того ж, заклад потребував технічного переоснащення, щоб задовольнити потреби сучасних відвідувачів. До відновлення соціальної сфери району та, зокрема, бібліотеки долучилися європейські партнери. Цікава ситуація з фінансуванням ремонту цієї будівлі, цього об'єкту. Тут майже не задіяно державних чи місцевих коштів бюджетів. Кошти виділені нашими європейськими партнерами GIZ, які запропонували нам свою участь в піднятті соцсфери району. На даний об'єкт виділено близько 1,9 мільйонів коштів цієї організації. Нагадаємо, залучення європейських партнерів є особистим пріоритетом голови області Юлії Світличної. Їй довіряють закордонні інвестори, тож вкладають у наш регіон чимало інвестицій. До того ж, губернатор особливу увагу приділяє відновленню соціальних об'єктів, серед яких і бібліотеки. Роботи у центральній районній бібліотеці Золочева розпочали нещодавно. Утеплюють фасад, повністю міняють вікна та покрівлю, підсилюють та утеплюють фундамент старого будинку. Також бібліотека буде доступна для людей з інвалідністю. В планах в майбутнє після капітального ремонту планується провести в читальний зал інтернет, поставити комп'ютерну техніку, яку надали нам німецька компанія GIZ, вона вже в нас в наявності, щоб люди приходили і мали змогу вийти в вільний доступ в бібліотеці. В районі кажуть, на цьому зупинятися не збираються, та додають, заклад має розширювати перелік своїх послуг і надалі. Надіємося, що вони з нами будуть і надалі співпрацювати. В цьому році було безкоштовно виділено нам технічну підтримку, комп'ютерну техніку, розмножувальну техніку. І ми маємо надію, що після ремонту поряд із традиційними послугами будуть також надаватися інноваційними. І буде наш заклад культурним, комунікаційним, інноваційним для всіх верст населення. До реконструкції у закладі працювала читальна зала та відділ обслуговування. Після капремонту у бібліотеці планують відкрити гуртки, дитячу залу, облаштувати зону відпочинку та конференц-залу, аби кожен користувач зміг відчути комфорт та затишок. Оксана Кириченка, Ольга Сітковська, Євген Сєріков. Вечірні новини. Жахлива аварія сталася цими вихідними в Дергачівському районі. В суботу близько 9 вечора на окружній дорозі водій мікроавтобусу «Фольксваген» виїхав на зустрічну смугу, внаслідок чого зіткнувся із автомобілем «Шевроле».
Від удару 20-річний водій легковика загинув на місці. Його 33-річна пасажирка, а також водій та пасажир «Фольксвагену» із травмами різної ступені тяжкості були доправлені до лікарні. За оцінками медиків, нині стан усіх постраждалих задовільний. За даними правоохоронців, наразі водія автомобіля, що вчинив ДТП, затримано. Всі обставини події з'ясовуються. Культурний обмін між різними регіонами України. У Харківській області дали старт новому проєкту – першій харківській літературній резиденції. Це спільний проєкт обласної державної адміністрації і українського осередку міжнародного пен-клубу. Як працюватиме резиденція та хто зможе стати її учасником, знає Ірина Дергусова. Харківська літературна резиденція – одна з двох, які є на сьогодні в Україні. Ще одна відкрита у Карпатах. Мета починання – надання підтримки письменникам, які отримують можливість відвідати інший регіон, відкрити його для себе та попрацювати. Проєкт підтримала Харківська облдержадміністрація. У нас дуже багато культурних мистецьких проєктів, які проводять і органи влади, і громадські організації. Ми стараємося щонайбільше підтримати таких громадських проєктів. Ми обговорили це питання з губернаторкою області Юлією Світличною. Дуже цікавий проєкт, дуже, мабуть, амбітний проєкт. Тому, звичайно, ми підтримали цей проєкт. Я впевнений, що будуть з'являтися і нові твори, навіть якщо це буде не сьогодні, де буде згадуватися і Харківщина, і місто Харків, і наші видатні місця, і наші видатних літераторів. Це імідж Харківщини, це нові бренди Харківщини. Унікальність проєкту у тому, що він – приклад об'єднання спільних зусиль обласної влади і громадських культурних організацій, говорить координаторка Харківської літературної резиденції Тетяна Терен. Насправді, моя мрія була, щоб такі резиденції з'явилися в багатьох українських містах. І у мене були зустрічі і перемовини з багатьма головами адміністрацій в різних регіонах. І я думаю, що це не випадково. Саме після розмови з Харківською адміністрацією у нас якось відразу виникло розуміння. Не довелося пояснювати, що таке літературна резиденція. Це абсолютно якийсь невеликий проміжок часу, за який ми обговорили концепцію і запустили цю ідею потім в дію. Практика літературних резиденцій поширена у багатьох країнах світу, говорить письменник Сергій Жадан. Дуже важливо, щоб такі проекти були і в Україні. Вони – це можливість з одного боку письменнику попрацювати у комфортних умовах, дізнатися про культуру регіону, а з іншого – приймаючій стороні показати себе. Культура, як це, можливо, не дивно звучить, вона далі є, лишається важливим комунікативним каналом, дуже важливим джерелом комунікації. І як би ми не применшували сьогодні роль культури, літератури, зокрема, вона далі багато кому із нас пояснює якісь прості очевидні речі. Людина приїжджає, відкриває для себе нове середовище, місто чи країну, щось про це пише і потім каналізує цю інформацію своїм читачам чи своїм, скажімо там, глядачам чи своїм слухачам. Першу учасницю харківської резиденції львівську письменницю Любу Параскевію Стернадюк компетентне журі за участі письменників відібрало шляхом конкурсу з 11 українських письменників. Люба Параскева Стернадюк говорить, вона у Харкові вперше і перебуватиме у місті протягом місяця. Завдяки літературній резиденції вже кілька днів працює тут над своєю книгою Прагната Хуткевича. Досвід перебування у місті, де народився видатний письменник, буде дуже корисним, підкреслює гостя. Я тут вперше в Харкові взагалі за своє життя. І так вдячна резиденції, що так для мене спонтанно і неочікувано вийшло, що я для себе відкрию і це місто, бо воно, навіть якщо десь з мас-медіа, воно мені було цікаво навіть так здалеку, з дистанції, зі Львова. Я тут вже від четверга, 5 днів, і ми з Харковом вже познайомилися, як при першій зустрічі, далі спілкуємося з ним, відкриваємо одне одного, розповідаємо, нам є про що розповісти. Це перша зустріч, нам цікаво. Окрім книги, письменниця має наміри написати окремий репортаж про досвід літературної резиденції. А у планах обласної адміністрації зробити проєкт літературної резиденції на Харківщині постійним. Ірина Дергусова, Дмитро Пазняков, Вечірні новини. На сьогодні все. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у Харкові та області. Завтра у нашому місті хмарно і з проясненнями, а температура підійметься до 2 градусів вище нуля. Бажаємо вам гарного вечора і не забувати, що життя прекрасне будь-якої пори року.
Це були вечірні новини. Завтра ми розкажемо вам про події, що змінюють нас. Побачимось.